Пан Богдан, що ви тут представляєте? Підкажіть військовим журналістам Кам'яні.ру. Представляємо страхову компанію «Фортилайф», яка представляє перший продукт страховий для волонтерів в Україні згідно чинного законодавства, яка вступила в силу з 1 січня в Україні. Тобто страховки для волонтерів. Те, що страхові компанії сприймають як форс-мажор, компанія 100% українським капіталом, 17 років на ринку «Фортилайф». Україна представляє даний продукт. Дякую.